Десяткам років пан Микола приділяє увесь свій час бджолам. Їх у нього більше півсотні вуликів. З 2014 року, з початком російської агресії проти України, разом з односельчанами дбає про захисників. Пригадує, як вперше зібрали все необхідне для юних прикордонників. Я і ще група людей з сусідніх сил, тобто Гриценки, Тріски, Якимівці, Малинки, Терешки, Корчівка, зібрали більше 10 тонн допомоги. Ціла моя машина, бусик невеличкий, був банками загрушений, а 10 тонн і крупа, і цукор, і ми це все перевезли в академію. Про те, що відбувається на фронті, Микола Іщук знає не з новин чи соціальних мереж. Має і племінника, який з Маріуполя потрапив у полон. Серце кривлею обливається, коли показують, як годують цих російських полонених. Там миска така супу, миска картоплі чи там вермішелі, м'ясо, салат, компот. Все. А це, каже, 250 грам їжі давали кип'яток. Каже, всіх хлопців з трупи, шкури висять, язики попечені спеціально. Не залишає благородної справи пан Микола і сьогодні. Передає на нуль медову продукцію та приймає бійців в себе. Каже, бджолина енергетика – це певною мірою заспокійливе, якого так потребують ті, хто повернувся з поля бою. Це треба руки, і чи воно взагалі, чи воно відійде, чи воно не відійде. Так само цей Саша, він похудав при 1,90 метрів з лишнім ростом, він похудав на 25 кілограм. От вам приклад, їх везуть як кабанів, вибачте, годованих, а наші хлопці шкура і кісті. Попри те, що відвідувачів пасіки не так багато, як до повномасштабного вторгнення, пан Микола запевняє, після перемоги все налагодиться, адже Україна неповторна, а все українське найкраще.